У Дніпропетровську відбувся громадсько-політичний форум «Чесні вибори». Його мета – представити результати першого етапу аудиту кандидатів у депутати та підбити підсумки двох тижнів роботи. Рух об'єднує представників політичних сил, експертів і журналістів. Вони й перевіряли на чесність народних обранців. Що з цього вийшло – дивіться далі. Форум «Чесні вибори» – це початок конструктивного діалогу з українським політикумом щодо якості партійних списків та кандидатів-мажоритарників. Так позиціонують цей захід його організатори. Мета – спільно з громадськістю обговорити виклики та завдання майбутнього парламенту. Громадськість завжди шукає відповідь, яким чином можна впливати на політику. Нас привчили до того, що ми можемо реагувати вже на певні факти. Тобто, як правило, що робила громадськість під час виборів? Аналізувала сам день виборів, там, моніторила, як ідуть перегони. Ми вирішили цю ситуацію змінити. Рух «Чесно» перевірив на чесність усіх народних депутатів за шістьма критеріями. Щоб вони не порушували прав людини, не були корупціонерами, їх стиль життя має відповідати за декларованим доходом, голосувати у Верховній Раді вони мають особисто та взагалі ходити на роботу. І ось що з цього вийшло. З 449 депутатів відповідають вимогам доброчесності лише два. Кількість порушників критеріїв, вона приблизно однакова у всіх фракціях. Тобто немає дуже серйозної різниці між владою і опозицією. І це перший результат чеснометра. Саме тому ми спокійно, впевнено і наполегливо висуваємо вимогу очищатися не тільки до провладних, а й до тих, хто намагається називати себе опозицією. Не надто відрізняється картина на чесність по висуванцям з Дніпропетровська. У депутати до Верховної Ради серед наших збирається 18 претендентів. Якщо брати загалом статистику, то ми ще досить непогано по тому критерію, як незмінність політичних позицій. 95%, тобто 17 депутатів з 18, є вірними своїй політичній силі. Інше стосується кардинально протилежне непричесність до корупційних дій. Тут ми додали негативу для всієї статистики, для всієї України, бо тут майже 90%. Профільтрувати кожного з кандидатів у депутати можна на сайті руху «Чесно». Аліна Ковенко, Дмитро Солодовник. Деталі.